Вчора вечором поганяли з Пірсіком, десь половина десятої було, з кімнати в кімнату. Виганяти його треба перед сном. Вже він такий був стомлений. Задишка трішки з'явилася. І лягли спати десь годині 10:30 було, здається. Чи можливо 11 година вечора. Тільки лягли спати, і тільки квартира засипає. Як ви думаєте, хто прокидається? Ні, не мафія. Персик прокидається. Персик прокидається і починає. Це звідси сюди, звідси сюди, звідси сюди. Мишкою кидався. Муркав тут, ну він не мявкає, муркає тільки. Потім на ліжко до нас, потім на підвіконник. Думали, що все, заснув. Ні, він полежав, спригнув з підвіконника на ліжко, пішов поїв. Поїв, опять почав. Звідси сюди, звідси сюди. Мишку кидає, ганяє, хоча перед тим її добре виганяв. Він вже такий, ну, по вигляду був, що стомлений. Потім поїв, пішов, ліг на тумбочку біля дружини і моментально захропів. Але нам трішки не дав спати. Хвилин 20 отак продовжувалось це все. Нічниці, забіги. Да? Такі. Вредненький персик. Можливо, вчора було дуже задуха в день, а вечором, ну, температура спала, то почав активнічити. Ну, такі в нас пригоди були вечірні. Чиє пузо? Давай пузо почухай. Чухаємо тобі пузо. Пузо почухаємо. Да? Так. Всім доброго ранку. Гарного дня вам. Привіт від персика. Присінь. Персик. Глянь в камеру, будь ласка. Будь ласка. Все. Вітання передаю.